Друзі, привіт! Сьогодні буде в нас майже вечірній влог. Цілий день сиділи вдома, то відпочивали, то посуд мили, то прибирали. Коротше, така була міні-генеральна уборка. А зараз йдемо з Варею в магазин. Варя мене витащила в магазин, візьмемо кави, щось голова болить. Тося, ти куди? І зайдемо ще на роботу, бо треба долити там деяке замовлення невеличке. І візьмемо ще зошит з замовленнями, щоб я в понеділок вже не їхала на роботу. Да, Тось? А ти вдома залишаєшся? Вона буде за мною ходити. Літом вона завжди носиком за мною ходила. Да, а Тося, бач, женеться. Це Варя розказує, що Буся в нас перед цим була дуже розумна собака. Дуже розумна, вона от знала, вона навіть коли ми їй давали якесь печення, то вона не діла його на полу, а там у нас був в дворі столик. Вона за цим столиком ось так стояла на задніх лапах і їла. Розумничка була. А це шкодниця мала. Шкодниця. Вибігає і кудись біжить. Да, Тося? Ось тобі це вигляд на вулиці. Тосина, нікуди. Не пустю я тебе, бо ти побіжиш дуже далеко. Вона вибігає і біжить туди в непонятному, чого її направлінні. Чого тобі тут бігти? Ти знаєш, що там в тебе таке. Ну, коротше. Та й сиди. Сиди тепер, паразитка. А помниш, як мені взяли тоді, Ксенія уїхала? Помниш, я в неї рано вийшла тоді? Тося? З Тосею, да, вона була тоді на поводку, я з неї виходила сюди. А, помню, як ти на городі бігла? Чи це не тоді було? Ні, це не перший раз, коли я з неї виходила. Я тоді раненько дуже встала, ще й Солю позвала. Ми з неї ходили коло містка, але вона тоді... Ну, вона тоді ще маленька була дуже, а зараз вона доросла і... А тоді вона вже знала, що треба коло мене ходити, вона нікуди не убігала. Тося! Тося! Я вже так хочу кави. Піде з нами мама на прогулянку. Бо, каже, вдома цілий день, піду трішки прогуляюся. Підемо подихаємо повітря. Побачили якусь ягодку червону. А, це шипшина. Я думала, гліт якийсь. Дивіться, яка гарна все деревце червоне. Їли колись отаку розсай. Розривали її, їли. Правда, вона ж така скулюката. Колюча, але добра. Зайшли в магазин за кавою, вовше. Купили мандарин, Варі носки ще купили, побачили такі м'ягенькі пухнасті, яких ще солодощів купила. Мама он біля магазину зустріла мою вчительку старших класів. Стоять, розмовляють. А ми йдемо на роботу. Йдемо на роботу, я вже казала, і там шипшина. Я вже казала, що хочу зошит замовлення взяти, щоб уже в понеділок не бути. Да, Варюх? Йдемо. Смачне? Так. Да, я скуштую. Кисличка виноградна. Варя на площадку прибігла. У нас нові тренажери минулого року встановлювали. У нас коли тут працював директор будинку культури, він виграв грант на установку от таких тренажерів для села. Це так вже поламали, вже щось хрускає. Ну я щось тебе чи тисками зробиш. Поламане. Оце також вважає, що приходити займатися спортом. Ну, так неприємно. Ну, от як можна для цих дітей щось робити? Ні, я не можу, мене це бісить. Бісить прямо. Так стукає. Ой, на чому тут ще можна позайматися? То все мокре. Сідати не буду. Походити треба. Кузярик кайфує. Кузя, тобі подобається, да? Бос. Ну, як не в тему, завжди це подобається. Я доливаю олійку і будемо вже йти додому. Тече, як золото.
Дивіться, космос, космос просто. Все, я зробила вже всі свої справи, йдемо додому, будемо якусь уже вечерю готувати. Покажу вам, яка в нас вивіска. Класно. Тут зняти треба цю твою табличку. Табличку? Зараз, почекайте, її не надягай. А ми знімемо зараз. Воно пахне, понюхай. Чим він може пахнути? Він пахне. Так, буде. Надягай. Тося, куди ти погналась? На гніздо своє? Вона зі старим мошенником грає. Іди сюди. Тося, диви, який гарний. Іди сюди. Іди. Іди до мене. Опа. Жучка, іди сюди. А ну дай їй, щоб вона підійшла. Іди сюди. Давай, давай. Давай, давай. Тося. Коза. Тяни її сюди. Опа. Опа. Тося. Турдося. Тося, Турдося. Так, це... О, самий раз. О, він прям як на неї шитий. Тося. Стоять, стоять. Мокрі лапи. Псюшка, псюшка. Все, з новим ошейником. Красуня, іди сюди, іди до мене. Тося, до мене. Тося, до мене. На гніздо собі наносила ось і подушки, і покривала. Тося, ти собі в кубло своє занадай, дай мені цей ошейник, ми тобі його надягнемо, коли ти старша станеш. Пусти. Жужета, жужета ти моя жужета. Кубельце, яке красиве в тебе, да? М'ягусічки. М'ягусічки, кубельце. Тося. Буду готувати вечерю. Похвастаюсь вам новою футболкою, яку мені подарували. Дуже гарно, така насичені кольори. Гарний герб України. І що? І що? І вечерю буду готувати. Зараз хочу поставити зварити перепелені яєчка. Люблю дуже перепелені яєчка. І зроблю з них салат. Зелень у мене є. З яєчками. Сирка туди підітру. Соусом теріякі забризкаю це все. І буде салат. І ще зварю гречку. А до гречки в мене є вчорашні дні. От така буде в нас сьогодні вечеря. Пройшли, прогулялись. Попили кави, зайшли на роботу, доробили справи, які я не доробила. Коротше, те, що планували, зробили. Все. Дякую, що були оцей коротесенький влог зі мною. Мені дуже приємно, мої друзі, що ви зі мною. Всім гарного вечора і до скорих зустрічей.